Ігоре, по-перше, вітаю з 300-тим матчем, по-друге, вітаю з перемогою. Те, що цей матч був ювілейний, мав яке значення для вас? Чесно, навіть не знав, що він ювілейний. Так, перед самою грою підняли настрій і треба було обов'язково перемагати. Жартують, що вас треба клонувати і десь, якщо буде більше худіків на полі, то команда гратиме краще. Дуже приємно, але думаю, що хлопці сьогодні добре попрацювали, постаралися і заслужили на перемогу. Сьогодні вийшло два зовсім різних тайми. В чому справа? В перерві поговорили? Так, спокійно посиділи, і тренер нам все чітко пояснив на макеті і все в словах розказав детально, і ми перестроїлися. Ця перемога десь зніме певну емоційну якусь напругу, таке, можливо, яму навіть психологічно допоможе в подальших матчах? Звичайно, перемоги надають сили і впевненості більше, і нам дуже було потрібно для подальшого такого емоційного сплеску, щоб ми далі могли працювати.